Скульптура, інсталяція, графіка та дизайнерське вбрання. Цікаві ідеї, інноваційні рішення та творчі експерименти. Синтеза мистецтв – проект небувалої для нашого міста величини та розмаху. Свої кращі роботи демонструють юні та досвідчені дизайнери з Хмельницького та польських міст Бидгощ та Познань. Суть самого проекту полягає в тому, щоб ми дійсно переконалися в тому, що ми є Європою. Чотири напрямки лечити. Один – це образотворче мистецтво, це, відповідно, живопис, графіка і скульптура. Ще один напрямок – це саме дизайн. І там є три напрямки всередині дизайну – це дизайн одягу, дизайн інтер'єрів і меблів і графічний дизайн і реклама. Викладач різьбярства з Познанського університету мистецтв з гордістю розповідає про свою роботу. Материнську плату із зображенням картини Леонардо да Вінчі «Дама з горностаєм». Для мене було цікаво поєднати різьбу та електроніку, бо електроніка – це щось абстрактне, а різьба – це прикладне мистецтво. Майстер пояснює, його робота – це і є синтез мистецтв, поєднання прекрасного та практичного. Я вважаю себе більше техніком, аніж художником. Ця річ є функціональною, тобто ця схема справді працює. І я дуже радий, що мені вдалося це зробити, поєднати естетичне і функціональне. А так як серед виробників техніки є знані бренди, відповідно і в мистецтві є знані роботи, як «Моналіза» чи «Дама з горностаєм». На імпровізованому подіумі поміж вигадливих скульптур дефілюють моделі. Свої колекції демонструють студенти та випускники кафедри дизайну Хмельницького національного університету. Колекція називається «Руда м'яти». Я її робив на основі лісових мавок. Лісова пісня, симбіоз лісу і людини, поєднання одразу чогось недосяжного і казкового, і поєднання одразу з жіночним і витонченим, тобто воно завжди на грані. Молоді дизайнерки Ольга та Валентина – двійнята. Кажуть, розуміють одна одну з півслова та завжди працюють удвох. Усі речі в їхніх колекціях концептуальні. Дівчата пояснюють, ніколи не хотіли робити просто одяг. Тому своїми роботами всіляко намагаються привернути увагу до проблем та викликів сучасності. Перша колекція Homo Consumens була присвячена суспільству споживання. І людина, яка споживає, це, власне, її назва латинською мовою. Ось ми просто хотіли привернути увагу до цієї проблематики. Немає сенсу зробити просто ковтинку, просто спідничку. Завжди потрібно нести якусь свою ідею, своє бачення. Ідея зібрати під одним дахом зразки промислового та арт-дизайну не нова. Фестиваль «Синтеза мистецтв» у Польщі проводиться уже кілька років поспіль. Цьогоріч на ньому пощастило побувати делегації з Хмельницького та запросити в гості польських колег. Це дуже важливо для молоді, тому що я бачу, скільки молоді в нас прийшло, скільки молоді приймає участь в тому фестивалі в Бидгощі. Це є просто культурний захід, який підносить наш рівень. Нам вже сподобалось, дуже гарна організація. Тепер в наших планах проводити подібні зустрічі щороку. Триватиме фестиваль тиждень до 29 вересня. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.